Цікаво, чому сучасні історики замовчують військові інновації, які використав Максим Кривоніс, чи як правильно Максим Перейбийніс, при штурмі фортеці Бар, яка на той час вважалась неприступною. З одного боку фортеця була оточена міцними стінами з артилерії, з іншого її прикривала широка ріка. Максим Кривоніс застосував тактичні хитрощі. На одному з берегів з-під вітру розпалив солому, яка дала щільну димову завісу, під прикриттям якої на плотах переправився десант козаків і козацькі гуляй-городи. Гуляй-город – це така захисна споруда, яка дозволила впритул наближатися до фортець без втрат та мала свою артилерію. Кривоніс вперше поставив їх на воду. Фортеця Бар була взята, а Максим Перебийніс ще раз підтвердив свою шляхетність та освіченість, зруйнувавши міф про селянське походження. Але, як завжди, висновки робіть самотужки.